Вітаю вас в ефірі «Тема дня». 75 років минуло з часу масового і примусового виселення українців з етнічних територій. А саме Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини та Західної Бойківщини. 8 вересня вперше роковини депортації етнічних українців відзначили на державному рівні, в тому числі і в Тернополі. Я пропоную зараз переглянути у сюжеті, як це було. Це сквер імені митрополита Андрея Шептицького. Тут провели молебень та мітинг-реквієм, присвячений 75-м роковинам депортації етнічних українців з території Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини на територію України. Чотирьохрічну Любов Федорович разом з батьками, братами і сестрами переселили у 1946 році з села Ліщева Долічні, що неподалік Перемишля, до Чорткова. Було мені рівно дві неділі, як нас виселили. Ранком прийшли поляки і сказали, що вам треба забиратися. Мама сказала, ви ж з дітьми, нас восьмеро дітей. Як ми вийдемо, у нас треба ні одежі, нема ні нічого. Ну, всі кімнати були пломбірувані, двоповерхова хата лишилася, лишилася повна стайня худоби, а ми їхали у світ без нічого. 86-річний Омельян Черняк пам'ятає, як його родину виселяли з рідної землі 2 вересня 1945 року. Йому тоді було 13. Треба було мені йти до школи, і замість школи на один віз поставили все наше майно. Ну що там? Плуг, борони, діжку, образи і наймолодший брат. Бо він був мав дуже мало років тоді. А середній брат і я, то ми вже своїми ногами ходили. Ми їхали до села, до такого Журовиці, така стація, середня стація. І там були всі люди, чекали переселення. А поки ми були у нас в селі, ми бачили зариву нашого села. Горіло воно. 482 тисячі українців виселили з території Польщі до України, каже голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Олександр Венгринович. За його словами, на Тернопільщину приїхало близько 200 тисяч лемків. Хто перший приїхав, то ще було більш-менш, можна було влаштуватись. А хто пізніше приїхав, вже було важче. А ті, хто приїхали в 46-му році з степів України, то було зовсім погано. Це був голод, холод, люди пухли. Я пам'ятаю на своєму житті, що прийшло двох хлопців, просили кусок хліба. Мама дала їм яєчко. Вони жадно їли оце яєчко і з хлібом, тому що вони не могли наїстися, був голод. Вшанування 75-х роковин депортації продовжилося і сьогодні в столиці. Інститут національної пам'яті спільно з партнерами проводить всеукраїнські меморіальні заходи до Дня пам'яті українців, жертв примусового виселення. А наш журналіст Світлана Шумна поспілкувалася із лемкиною, яка зовсім маленькою серед зими була змушена залишити власний дім. Її звуть Парасковія Трач. Я вам покажу, де на цьому пам'ятнику є я. Я так гонорово кажу, що я тут є. І привожу їх сюди. Ось, будь ласка, це віз. На возі мамця сидить з маленькою дитиною. І я всім кажу, то є я. Біля пам'ятника жертвам депортації з Лемківщини, Холмщини, Надсяння жінка оповідає свою історію. В січні 45-го її з батьками і старшою сестрою вивезли з рідного села Мисцова. Це центральна частина Польщі поблизу Дуклі. Ми переїздили з сім'єю, мама, тато, сестра, 22 роки їй на той час було, а мені всього піврочку.
І дуже тяжко було приїжджати, був холодно, а не було ніякої можливості, нічого. Вона казала, що була одна подушечка у неї, і в ній я. І каже, сніг падає, я тобі затягую цю подушечку на личко, а тобі на ножки сніг падає. Потім я затягую ту подушечку на ножки, а тобі знову на личко падає сніг. Коротше, то було страшно. Страшно те все зараз навіть слухати. Може, дитиною я так не думала, що то щось страшне, а коли я вже мама, бабця, я собі представляю, яка то була тяжка материнська доля, і материнська, і батьківська, і всіх доля переселенців. На Дніпропетровщині, в селі П'ятихатки, родина перебувала близько року. Не прижилися лемки в степах. Повернулися ближче до своїх гір, каже Просковія. Оселилися в Тернопільському районі, в селі Жуків, нині Соборне. Ми приїхали в Жуків, осіли на місце, в хатинку таку не вельми добру і не вельми хорошу. Це була хата поляків, яких переселили в Польщу. До Тернополя Просковія переїхала після закінчення Львівського університету, факультету журналістики. Понад 30 років працювала в газеті «Текстильник». Вона була біля витоків товариства «Лемківщина» на початку 90-х. Далі із земляками відкривала пам'ятник жертвам депортації. Щороку бере участь у фестивалі «Лемківська ватра». Ємся гродила в тім краю, де гірські потічки по воді черчать, нуртують. Ємся гродила в тім краю, де зелені ялички за нами до гнезки банують, тот край Лемківщину називать, і віння домів фурт зазивать. Майже півстоліття минуло, як пішли з життя її батьки. Вже нема і рідної сестри. Залишаються світлини, спогади, сквер із символічним лемківським деревом, возом і лелекою. Та лемківська родина земляків, яка налічує на Тернопілі понад 200 тисяч. Впродовж 2 років Кінодністер працював над документальним фільмом про етнічних депортованих українців. Вчора відбулося його представлення в Перемозі. Я пропоную зараз переглянути кілька кадрів із цього фільму. Ви його в майбутньому зможете знайти вже в мережах. О 13-й годині в Українському домі «Перемога» відбулася прем'єра документального фільму «Орнаменти долі». Ми не хотіли там виїздити, ми зіховали в ліші, все повністю, все. Це історії людей, свідків та членів родин етнічних українців-лемків, яких виселили з території Польщі у 1945 році. Бо приїхали ми сюди голодовий рік, була страшенна біда. Я вам, діти, не можу пояснити. Ми зараз говоримо біда. Я не бачу біди. Лободу рвали, все, що попадало під руки, все їлося. Та й виділи і кажуть, та ви кулаки. Та взяв молодь розбив напів, а няня взяли і потім то напів, обручом стягнули, і лемко ще мололись, та лишалося нам так от жміночка муки до коприви, до лободи. І з того робили такий підпавок, м'ячик такий робили. То було святе тісто на киселицю. А киселиця і капуста – то перша страва лемків. Ну, вона їх тримала здоровими. У нас у студії зараз кандидат історичних наук, доцент ТНПУ імені Володимира Гнатюка Володимир Кіцик. Я вас вітаю. Я вас теж. Отже, розкажіть про знаковість дати 9 вересня в подіях депортації. Що це була за угода в Любліні підписані, і взагалі який історичний контекст? Історичний контекст дуже простий. В 18-му році, в листопаді, Польща почала інтервенцію в Західноукраїнську Народну Республіку і приєднала до себе Галичину. Пізніше була окупована Волинь. Таким чином Польща створила все проблему під назвою «Українське питання». Тобто Польща тільки твориться і в нас зразу починає окупацію сусідніх територій, не тільки українських. Наразі зупинився на нас. Таким чином українці опинились в Польщі попри власне бажання.
І далі почалася маса проблем від набору в армію до інкорпорації їх як в державні інституції, так далі, так далі. Участь їх виборів, маса чого іншого. Польща пробувала з українцями масу від воєводи Юзевського на Волині, ось державної асиміляції, і закінчуючи переводом української школи на польські, проблеми з українською церквою, проблеми Львівського університету, ось і багато інших проблем. Зрештою, згадаємо пацифікацію, яка так гарно йшла в українських селах. Ось. В результаті, до моменту початку Другої світової, з'ясували, що Польща не вирішила українське питання. Українців було менше чи більше на етнічних землях українських? На етнічних землях, куди входить Лемківщина, Холмщина, населення Підляща, якщо брати кількісно і відсотково, українці були домінуючою національною групою. Тобто їх там була більшість. Через то, власне, ці землі називають етнічні. Далі друга половина – це не тільки поляки, це і євреї, частково чехи та й, в принципі, маса інших національностей. Ось, ми там були, домінували. Через то, властиво, ці землі є українськими етнічними. Ще один такий нюанс. Знаєте, починаючи з часу захоплення Галицько-Волинського князівства Польщею, ось український етнічний терен скорочувався. Тобто, якщо купнути в століття, то це ще далі на захід. Наразі ми говоримо про 20 століття. І далі, відповідно, коли в Сталіна постала проблема створення нового західного кордону і нової Польщі, в нього була альтернатива. Або ставити той кордон, який був закріплений в 39-му році, який більш-менш проходив по лінії Керзона, або приєднувати Лемківщину, Холмщину, населення Підляще. Були декілька проєктів. Микита Хрущов, який, як відомо, був, грубо кажучи, лідером в Україні з частою зміною титулу, поста і так далі, і так далі, запропонував створення Холмської області, ось в яку мали входити, власне, Холмщина, Південне Підляще і інша частина Закерзоння. Ось частина мала війти ще, наскільки розумію, Дрогобицьку область. Такий проект був поданий Сталіну, але Сталін його відкинув, причому з дуже простенькою мотивацією, яка виражена в листі, якою він відправив західним альянтам. І цей лист був опублікований ще в радянські часи. Тобто він сам запропонував меншу територію і віддати частину Я вам зараз зацитую. Західний кордон України, який отримав вираження в сучасному, тобто в лінії Керзона, є невигідний Радянському Союзу. Це є поступка Польщі, майбутній Польщі. Ага. І вона має сенс лише тоді, коли союзники віддадуть Східну Прусію і Кенінсберг як незамерзаючий порт, власне, Радянському Союзу. Таким чином з'явилася Калінінградська область. По великому рахунку, це був найпряміший обмін території Закерзоття на Східну Прусію. Східну Прусію, ми знаємо, далі в процесі війни були вигнані німці в шалений спосіб. Знову ж таки, без коментарів. Ось там просто шаленство творилося, що творила радянська армія. Ось і, зрештою, Кенінсберг тисячолітній став Калінінградом, яким є з успіхом до сьогодні. Ось. Ну, а кордон зупинився там, де ми, власне, і з вами його маємо сьогодні. Таким чином, власне, в районі, ну, принаймні 700-800 тисяч українців, а то й більше, я дослідники називаю цифру до мільйона, опинилися за сучасним кордоном УРСР тогочасної і Білорусі тогочасної. Тобто жертви обставин, їх можна так назвати? Так, це була домовленість між комуністичним урядом Польщі і Сталіна між із західними союзниками. Західні союзники, зацитуємо Черчилля, в будь-якому варіанті, встали на достатньо танкових дивізій, щоб підкріпити своє рішення. Я зараз нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тож наші глядачі можуть долучатися і, можливо, сказати, якщо в них є що сказати, чи запитати в нашого гостя, те, яким шляхом відбувалася депортація, воно могло бути іншим, тобто більш м'яко. Взагалі відома якась певна цифра смертельних жертв під час депортації? Ви знаєте, йде мова, ну, по-перше, світова історія не знає випадку, коли населення 100% зривається з свого місця і переселяється невідомо куди. Байдуже, під обіцянки, не під обіцянки. Знаєте, євреї з Німеччини після Другої світової війни не виселялися в землю обітовану настільки, скажімо так, ну, принаймні, висуттєво захоплені, не розуміли, що вони їдуть в страшні умови будувати ту нову державу, яка постала в сучасності. Це зробило благородно, це достойно поваги. Ось. Нас виривали з тих теренів, на яких наші предки були вічно, в яких церкви православні, зрештою, ми всі знаємо, перша камінна церква – це в Києві Десятинка. Неправда, перша камінна церква – це в Перемишлі Ротонда, мурована. Десь предка 920-930 рік. Тобто вона куди древніша за Десятинну церкву в Києві. Так ось, до чого, власне, йдеться. Тобто вони, предки сучасних українців, там були завжди, байдуже, як вони себе називали. І тут їх
спливають. Методи найрізноманітніші. В часі війни, перед війною адміністративні методи, вже згадувана навіть пацифікація, перетворення українських шкіл у траквістичні, тобто практично польськомовні, ще купа інших методів. Недопущення українців до залізниці, до пошти, до служби поліції, в армії, в польському війську українських офіцерів було два. І то за особистою домовленістю з Петлюрою і пізнішим українським урядом в екзилі. Ось. І це просто була чітка заборона. Українці не можуть бути офіцерами. Все. Ось. Це передвоєнний період. В часі війни це терор польських підпільних формувань. Знаєте, гірше опалення українських сіл, ніж було весною 44-го року, певно, світ не бачив. Коли в одній Саграні кількість жертв визнана поляками в районі 600, а українські дослідники говорять до 1200, тому що їх там порахувати нереально, там треба проводити повну ексгумацію всього цвинтаря. Ось. А це наразі ніхто не робив. Ось. В це село збігалися люди з довколишніх сіл через те, що там була поліцейська станиця і був реальний захист, реальні озброєні люди. Да, ця поліцейська станиця підлягала німцям, але вони були озброєні і планували, що вони можуть захистити. Ось. І тут польські підрозділи оточують село, винищують всіх, включаючи з поліцейською станицею. І таких випадків є десятки. Кількість жертв, ну та різні жертви, ми почнемо з того, що їх ніхто не рахує. Якщо поляки свої жертви, наприклад, на Волині рахують, ведуться цілеспрямований державний збір спогадів, є списки, є державні установи, гранти, оплата, то в Україні це все з галузі фантастики. Чи це опущення? Інститут національної пам'яті, воно не опікується тим, аби порахувати? Це опущення держави, яка гуманітарною політикою не займалася ніколи за 28 років, з невеликим винятком трішки в часи Ющенка і трішки в часи Порошенка, про часи Порошенка було багато зроблено. Ось. Якщо б в нас виділялося, ну, хоч відсотків 10 тих коштів, які виділяються в Польщі, ситуація була куди краще. Зрештою, війна на Сході – це результат мінусів гуманітарної політики. Повернемося до депортації. Так. Чи могли українці не погоджуватись на це переселення? Чи могли вони сказати, ні, ми нікуди не поїдемо? Що їм загрожує? Вони можуть не погоджуватися. Але якщо в 44-му році на них працював терор польських підпільних формувань, якщо далі, в кінці 44-го, початку 45-го, це різноманітні адміністративні методи. Ну, наприклад, воєводи, наприклад, Люблінської області, видавали накази, що українці повинні заплатити податки, починаючи з 39-го року. Це... Зразу. Ось. Далі. Українців масу брали в польське, військо польське. Ось. Існувала думка, що українці повинні йти в армію, а поляки будуть служити в поліції. Угу. Ось. І далі. Тобто маса адміністративних методів. Далі. Ті костели, які в часі німецької окупації були передані українцям, їх було небагато, але були такі, знову були повернуті поляки. Тобто нам список адміністративних методів. Врешті, коли це виявилось найефективніше, на спільній нараді польських радянських представників було вирішено, що всередині 45-го року, власне, в кінці літа, починається використання армійських підрозділів. В результаті були введені три дивізії війська польського, плюс корпус внутрішньої безпеки, плюс корпус приграничної сторожі, тобто всі можливі адміністративні служби, які займалися примусовим виселенням. Тобто село оточили, дали, зігнали йому ще на центральний майдан, оголосили, що 2 години на збори. Якщо маєте свій, чудово. Якщо не маєте, можливо, вам його дадуть. Приженуть поляків з сусідніх сіл або українців з сусідніх сіл, які допоможуть добратися до станції. Якщо цього не вийшло, несіть на плечах. Не маєте можливості нести фізично. Наприклад, мужчина, забраний в Червону армію, мобілізований, а тут жінка і діти. Без питання несіть, що можете в руках. Не можете нести, без питання йдіть без нічого. Тобто ця насильницька фаза практично передбачала шалені втрати майна. Да, по документах теоретично передбачалося, що можна це майно описати, але це мали приїхати вповноважені, які переписували нерухомість, засіяні поля, незасіяні поля, ліс, рілля, ну все повністю. Кількість залишених коренеплодів, картоплі і так далі, в залежності від пророку. І кількість залишеного зерна, яке мало йти в фонди Червоної армії. Але це, скажімо так, на папері. В реальності в 90, мабуть, відсотках на станції записували любі цифри в папери, або ще й пізніше. Ось. І класично вважалося, що записувати надто багато не треба, тому що зараз люди самі боялися записувати. Існувала думка, що якщо занадто багато поля собі записати, навіть просто реальне, то приїдеш сюди, так тебе ударними темпами відправлять на Сибір. І відповідно вони писали менше. Відповідно, селяни масово писали менше речей, мали, поля і так далі. Далі. Навіть якщо описано, зрештою, давайте
далеко не йти. Мій дідусь залишив 7 гектарів поля, хату дубову під бляхою, ще австрійською. Ну, ось масово, всі повний комплекс господарських будівель. Так пощастило, що село Середнє-Велике в 46-му році було спалено до половини. Але тієї половини, де мій дідусь, ну, скажімо так, через струмок вогонь не перейшов. Польське військо, до речі, спалило в квітні 46-го. Йшла боротьба з УПА, а під цей шумок горіло все, що, ну, скажімо так, якщо на сході ми не обстрілюємо населені пункти, то в 45-му році поляки в 46-му на це уваги жодної не звертали. Якщо десь була думка, що в селі є бандерівці, по селу гатило все, що могло гатити. Ось, відповідно, село згоріло. Так ось, по документах дідусі мали видати 20 тонн зерна. Знаєте, скільки видали? Скільки? По документах пише 2 центнера, а бабуся описує, що вона цей мішечок в одній руці принесла додому. Тобто там кілограм 15 було, причому не зерна, а якоїсь мішанини, яке людям не годилося. От маєте різниця з тим, що було, і тим, що реально мало бути. А в яких умовах ваш дідусь опинився, коли потрапив сюди? Приїхали сюди, висадили на станції, ось, і далі треба було ходити шукати житло. Ось, ну, добре, скажімо так, дідусь був людина з освітою, освітою в плані. Чотирикласна школа це знімається, але капрал австрійської армії знав австрійську, перепрошую, австрійсько-німецьку, перепрошую. Ось, був на заробітках в Франції, знав французьку, був на заробітках в Канаді, знав англійську. Тобто людина побачила світу не раз і так далі. Тобто він не чекав, що прийде манна небесна і хто щось поможе. Він орієнтувався, куди він попав і що буде. Через то ходив сам, шукав, знайшов в селі Мар'янівка хутір поруч, на якому ще жили поляки, які мали її залишити, і далі приселився. Далі було шикарне життя великої сім'ї з 5 дітьми в одній з кімнат будинку. Зимою, внаслідок того, щоб запалити пічку, треба було з двору приносити солому чи що інше. Двоє хлопчиків близнюки простудилися, померли, це вже тут. Ось. Та й зрештою далі ситуація. В 49-му, наприклад, почали колгосп організовувати і вирішили, що вікна з хати ідеально підходять в колгоспну контору. Вікна витягнули, в контору вони не підійшли, їх кинули, вони там поламалися, погнили. В результаті йде зима, а в хаті вікон апріорі немає. То бабця розказувала, що подушками, соломою, чим можна, банально закладали вікла, так як в палеоліті, бо сніг в хату йшов. Зрештою, мій батько розказував, що коли він був малий, ось, і ходив в школу, то в кімнаті, де він спав, якщо поставити відро води, на ранок вона замерзала. Тобто, маєте, це вже йде мова, мій батько 48-го року, тобто це вже йде мова про 50-ті роки. От маєте рівень, скажімо так, добробуту населення, який з часом не покращувався. Ну, є ще такі депортовані українці, яких депортували на Схід. Вони там опинилися вже зараз в умовах ще одної депортації. Тобто, знаєте, вже в часі війни їх знов переселили. Їм взагалі гарно вийшло, гарно в лапках. Перша хвиля депортації була спрямована саме на Схід. Схід дуже постраждав під час радянсько-німецької війни. Маса людей загинуло, шахти зруйновані, заводи спалені, підірвані радянською армією чи німцями. Обоє гарно старалися на українській землі, кажуть, два чоботи пара. Ось. І далі треба було людей це все піднімати, плюс шалені жертви на Сході. І в результаті переселенці, байдуже, в основному якраз туди завезли хомщиків і підлящуків, через ту Лемківщина, трохи гористий термін, вони вперлися, вони не хотіли виїжджати. Через то їх лева частка – це кінець 45-46 рік, а ми говоримо 44-45. Так от, їх відправили на Схід, більше 100 тисяч. І далі їм мали запропонувати житло колишніх німецьких колоній. Але послухайте, після того, як фронт декілька разів походив туди-сюди, Харків 4 рази брали. Ви думаєте, там залишились німецькі колонії? Якщо й залишились, туди поселилися колгоспне керівництво, різноманітні господарські організації, військові частини і ще довший список. Далі. Люди з гір, та сама, чи з передгір'їв, так на Холщині, переселялися в степ. Води немає. У мене одна знайома, бабуся вже покійно, розказувала, що вони в Криниці, в них поруч на горі було десь 12-14 видів мінеральних джерел. Туди, каже, з цілої Польщини і з Австрії приїжджали люди, так мовити, на води. Ось. А тут їх перекинули в степ, де вода – це то, що в бочці привезли. З жахливим запахом, тепла, смердюча, ну, трудом. Так ось, в результаті ще одне. Люди залишили тут землю, більший, менший кусочок. А тут їх всіх зігнали в колгоспи і працюєте безоплатно. Ну, всі знають, що таке колгоспна праця, особливо під час і після війни. Ось. В результаті люди, хто шумів, що могли продавали, в основному продавати не було що, тому що привезене майно моментально, так би мовити, усуспільнювалось. Тобто його забирали в колгосп. Якщо получалося забрати,
скоріше вкрасти. Тоді брали, якщо не получалося, знову не получалося, добиралися на захід. Добиралися, я знаю одну сім'ю, що запрягли в воза корову і їхали 2 місяці. Каже, корова тут рамена собі до корови понатирала ярмом, бо ну не призначена якби корова для того, щоб воза тягати. Ось. Інші добиралися автобуси, їх ловила міліція, їх військові частини саджували, їх грабували дорогою, що таке післявоєнна країна, зрештою, то і в художніх фільмах відображено. Ось. Тобто вони сюди верталися в Західну Україну голими, босими, шукали ще якесь житло і пробували десь поселитися, на щось надіялися, що, можливо, десь щось допоможе. Допомагали дуже багато місцеві люди. Ділилися і останнім кутком, і зерном, і пропонували заробітки. Все-таки 44, 45, 46 роки – це ще в основному приватне землеволодіння. Тобто брали до себе в найм і давали хоч якось заробити, якось врятуватися. А далі почалася хвиля колективізації вже. Допомагати було нічим. В 90-х роках Польща, скажімо так, визнала свою вину в цих подіях. Чи були спроби якось компенсувати людям їхні втрати? Ні, жодних спроб компенсації з точки зору Польщі не було. Що, власне, було в Польщі? Декілька було судових процесів, там же ж депортація українців сюди не закінчилась. Далі в 47-й рік була акція «Вісла», де українці виселили на ті землі, які отримали від Німеччини, землі відзискане. Ось. І, власне, розселили там в околицях Щеціна, Гданська чи Данціга. Ось. І далі, відповідно, заборонили вертатися юридично. Так от, є декілька прецедентів, що люди судилися і вигравали суди, повертали собі свої землі. Але це, скажімо, дуже нечисленно. Наскільки я знаю, з української сторони таких прецедентів, ну, в принципі, я ні разу не чув. У нас ефірний час завершується. В кількох словах можете сказати, як вплинули ці події на польсько-українські взаємини? Вони поглибили кризу, скажімо так, яка була якийсь період, такі тертя були неприємні, чи навпаки допомогла вийти? Ви знаєте, поляки цього виграли. Вони отримали землі, де вони завжди були меншістю. Причому всю історію. Від нещівно малої меншості до умовної меншості перед війною, власне, передвоєнний період. Українці, як такі, були виселені або на схід, або на захід. Рух УПА був придушений польським підрозділом, власне, після акції «Вісла». Тому що далі просто лишатися в цих районах, де не було людей, не було чим харчуватися, не можна було. І підрозділи масово приходили або на, власне, на Дніпрянську Україну, на Західну Україну, або йшли через Чехословаччину, пробивалися в зону окупації Німеччини альянтами. Ось. Поляки собі дійсно питання вирішили. Сказати, що українцям покращилося, ну, знаєте, це все одно, що сказати, що в тебе забрали квартиру і ти не платиш комунпослуги. Цільний позитив. Майже на позитивній ноті. Ми мусимо вже завершувати наш ефір, тому що вже не маємо часу. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нас у студію. Глядачам нагадую, сьогодні ми спілкувалися з Володимиром Кіциком, кандидатом історичних наук. Я вам дякую, що були з нами. Зустрінемось, як завжди, на телеканалі «Тернопіль». До зустрічі.